Історія України писалася століттями. Мільйони знакових подій, тисячі видатних постатей. ТРЦ «Гулівер» запрошує відвідати мультимедійне шоу для всієї родини «Україна Всесвіту». Проєкції 360 градусів, кінетичні інсталяції, звукові ефекти. Глядачі повністю зануряться у космічний та символічний світ, в якому історія України відкривається абсолютно по-новому. З 1 по 15 грудня вхід безкоштовний. Всі деталі на сайті ТРЦ «Гулівер» та в соцмережах.